Біля обласної бібліотеки облаштували патріотичний майданчик. Сюди збираються читачі з усього Запоріжжя. Дискутують на важливі теми. Куди рухається українська культура і як підтримувати національний продукт? В сучасні часи це дуже важливо, кажуть в бібліотеці. Підтримати патріотичний дух і людей, які зневірилися, дехто вважає, що все затягнуто важко, і показати, що Україна все ж таки є, Україна існує, а в Україні є культура, відбуваються культурні події. Підтримувати Україну, кажуть люди, можна по-різному. Наприклад, можна стати майстром і зробити якийсь патріотичний виріб. У цьому читачам бібліотеки допомагали самі майстри. Роза Кутасевич вчила робити обереги. Жінка створює вузликові ляльки. Обереги треба робити в денний період, в світлий період дня. Найкраще це в зимовий період. Чому? Чому? Бо кажуть, що в темну ніч, в темний період всі біси, мавки і так далі, вони виходять з води і можуть в ляльку вселитися і поганого наробити. І лялька може не бути оберегом. Унікальні витвори і в Майї Пономарьової. Для своїх робіт вона використовує незвичайне солоне тісто. Його рецепт створила сама. До цього йшла декілька років. Біокераміка – це солоне тісто, як давнину казали, але зараз ця методика вже осучаснена, і тому можна сказати, що мої вироби – це ляльки, вони зроблені із авторської суміші на основі солоного тіста. Також на святі проводили майстер-класи для дітей і дорослих. Кожен міг спробувати себе у такому давньому ремеслі, як гончарство, а також виготовити міні-книжку, прикраси та листівки.